вечора, шановні телеглядачі. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Євгенія Голубова, і далі коротко про основні та актуальні події сьогоднішнього дня. Неякісне обслуговування та розкрадання коштів. Жителі Доманівського району скаржаться на місцевого головного лікаря. Адже за 15 років його головування лікарня прийшла в занепад. Ми хочемо досрочного конкурсу на посаду лікаря і хочемо, щоб був аудит. Мешканці будинку Інгульського району скаржаться на сусіда, який начебто жорстоко поводиться з тваринами. Чи так це насправді, дізнавалась наша знімальна група. Понятно, что люди достаточно бедные, но тем не менее. У кота есть горшок, у кота есть миска с водой, с молоком и с едой. Сьогодні українські археологи відзначають своє професійне свято. Які дивовижні та старовинні речі знаходили ці дослідники старовини, дивіться далі у випуску. Мені приходилось копати все, тобто проводити охоронні розкопки, починаючи від епохи палеоліту, скажімо так, і закінчуючи вже пізнім середньовіком, тобто вже запорозьким козачством. І до подій на сході України. У районі проведення АТО вкотре спостерігається тенденція до загострення обстановки. Вже декілька днів поспіль на підступах до Авдіївки практично не припиняються обстріли позицій Збройних сил України. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. З 18-ї години до опівночі російсько-окупаційні груповання безперервно били по укріпленнях українських військовослужбовців у районі промзони. Тут, окрім використання гранатометів, великокаліберних кулеметів, бойовики випустили щонайменше 10 мін калібру 120 мм та 19 мін калібру 82 мм. На кожен обстріл противника сили АТО відповідали щільним вогнем, який приборкував вогневі засоби противника. Крім того, на Донецькому напрямку наприкінці доби під вогнем опинилися наші позиції неподалік Кам'янки та Луганського, а в результаті мінометного обстрілу українських укріплень у районі Верхньотурецького п'ятеро наших бійців отримали поранення. На Луганському напрямку в станиці Луганській вдень противник зберігає тишу, але вночі здійснюють обстріли українських блокпостів. Після обстрілів це фіксує спеціальні служби, ОБСЄ, наглядова місія, попадання, які були під час обстрілів, і фіксують от таким шляхом. Оце от промарковані попадання, а оце свіжі приходив. Тут. На Маріупольському напрямку інженерним підрозділам без роботи сидіти не доводиться. У час, коли немає завдань з розмінування територій, сапери працюють над вдосконаленням своїх навичок. Готов. Більшість місцевого населення стикається з противотанковими мінами, які були ще заложені в 2014-2015 році і не виявлені. Характер такий, що якби не раджу попадатись, тому що ОЗМ вона вражає досить такий великий радіус, ОЗМ-72, ну, кругове ураження. МОН-50 теж вона така якби небезпечна. Загалом за минулу добу незаконні збройні формування 31 раз порушили перемир'я. Восьмеро наших військових отримали поранення. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївські морпіхи увійшли до грузинської 3-ї роти швидкого реагування. Це були багатонаціональні навчання на «Набл Партнер 2017». У період з 27 липня до 14 серпня в Грузії відбувались масштабні навчання Союзу НАТО. На території полігону в Азіані батальйонну тактичну підготовку організували на тему «Багатонаціональний батальйон в обороні». В ній взяли участь 2800 військовослужбовців з 8 країн. Серед них понад 1400 американців та 30 українців, а також дві роти парашутистів підрозділів Великобританії та США з механізованим взводом військовослужбовців Німеччини. До 3-ї роти швидкого реагування з боку Грузії увійшов взвод 36-ї окремої бригади морської піхоти Військово-морських сил Збройних сил України. У складі багатонаціонального підрозділу «Чорні берети» набували навичок відповідно до стандартів НАТО, відпрацьовували спільні дії з військовослужбовцями інших країн та обмінювалися досвідом. На церемонії закриття кращі військовослужбовці отримали грамоти та пам'ятні монети. Командир грузинського батальйону
підполковник Гіга Джинчарадзе відзначив заслуги наших морпіхів і подарував пам'ятну табличку про навчання 2017 року. Жителів Доманівського району не влаштовує головний лікар центральної районної лікарні. Люди скаржаться на неякісне обслуговування та звинувачують керівника медичного закладу у розкраданні коштів. У Доманівському районі проживає 25,5 тисяч жителів. Всі вони обслуговуються у центральній районній лікарні. І вже два роки доманівці бунтують. Запевняють, головний лікар Олександр Остапенко розкрадає кошти медзакладу. За 15 років його головування лікарня прийшла в занепад. Головний лікар досі на посаді, по провадженню є кримінальне провадження по факту, і відправили в відпуск. Ми хочемо досрочного конкурсу на посаду лікаря і хочемо, щоб був аудит. На ремонт харчового блоку витратили 430 тисяч гривень. Як результат, у будівлі перекрили тільки частину даху. Ми з'ясували, що тільки сама криша вийшла 400 тисяч гривень. І в процесі, поки ми ходили по-хорошому договарюватися з нашим головою адміністрації, ми дізналися, що в срочному порядку почали робити ремонт в дитячому відділенні. Ми впевнені, що це зроблено для того, щоб тому його відправили в відпуск, щоб було по бумажкам, куди списати ті кошти. Окрім грошових махінацій, на які скаржаться місцеві жителі, є і інші порушення. Пільги, на які атовці мають право у лікарні, хлопці не отримують. Я проходжу комісію в армії, я повинен везде дати копійчину, тому що на лікарства, на якісь цей, хоча у нас медицина безплатна, на якісь рукавички чи на ще щось я проходжу, і в мене як мінімум я повинен з собою мати 500 гривень, щоб пройти медкомісію. За словами жителів Доманівщини, головний лікар Олександр Остапенко своєю посадою користується наповну. Так, у медзакладі нібито працює його донька. Отримує заробітну плату та наразі перебуває вже в третій декретній відпустці. Втім, персонал запевняє, насправді жінку у лікарні ніколи не бачили, тим паче на робочому місці. Інна Олександрівна, фамілії її взагалі ніхто не знає навіть. По словах, нібито вона працює з 2009 року. Нарікань на головного лікаря від жителів району ми почули чимало. Перелік довжелезний. У приміщенні терапії, яке наразі стоїть без діла, планувався центр для реабілітації воїнів АТО, яких у Доманівському районі понад 300 чоловік. Але дива не сталося. Те, що вони побачили і надали нам фотографії, це, ну, як кажуть, на російській мові превзошло всі наші найхудші очікування. Все було розвалене, все абсолютно, ніхто відповіді за це ніякої не приніс. Тобто там вже створити відділення реабілітації для учасників АТО зовсім було неможливо. Сам головний лікар наразі перебуває у плановій відпустці і звільнити його зараз не дозволяє законодавство, а виконуючи обов'язки відмовляється від будь-яких коментарів. Ніяких коментарів і нічого я не буду давати, зніматися теж я не буду. Втім, голова райдержадміністрації запевняє, як тільки Олександр Остапенко вийде на роботу, питання щодо його звільнення буде вирішуватись. Вже дві робочі зустрічі, як ви знаєте, ну ви знаєте, да, прекрасно, що головний лікар перебував на лікарняному, зараз знаходиться в відпущеному плану, відповідно до законодавства, тобто змінити там в планах, скажімо, з моєї сторони важкувати. Після виходу на роботу 8.09 буде прийнято рішення. Голова районної державної адміністрації на посаді тільки два місяці, але жителів району почув і обіцяє з'ясувати всі обставини. Наталя Забазнова, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Нова постанова Кабінету міністрів. Вона стосується програми житлових субсидій. Тепер заощаджені кошти можна отримати у грошовій формі. Програма житлових субсидій в Україні запроваджена ще з 1995 року. Втім, популярності послуга набула з 2010-го. А у квітні цього року Кабінетом міністрів прийнята постанова про внесення змін до порядку та призначення субсидій. Відтак, громадяни тепер мають право на монетизацію невикористаних сум субсидій. Монетизації підлягають лише зекономлені суми субсидії з оплати за електроопалення та газоопалення. На монетизацію мають право родини з індивідуальним опаленням, які заощадили 100 кубічних метрів природного газу, та родина з електроопаленням, які заощадили 150 кВт-годин електричного опалення. З метою здійснення
виплати невикористаних сум субсидії підприємства-надавачі послуг до 1 червня поточного року надали органам соціального захисту населення списки осіб, на рахунках яких є залишки невикористаних субсидій. Тих, хто має заощаджені кошти на рахунках, органи соціального захисту повідомляють письмово. Аби отримати монетизацію, до 1 вересня потрібно написати лист-звернення до соцзахисту та вказати особовий рахунок. Наталя Забазнова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Розбещував власну неповнолітню доньку. Правоохоронці затримали 44-річного чоловіка, який чинив по відношенню до дівчинки протиправні дії. До Заводського відділу поліції звернулася 32-річна місцева мешканка. Вона повідомила про те, що її чоловік розбещував їхню 11-річну доньку. Зі слів матері, вона стала свідком протиправних дій чоловіка, коли випадково увійшла до гаражного приміщення, розташованого на території їх домоволодіння. Проте підозрюваний запевняє, що усього лише допомагав доньці, яка пожалілась йому на здоров'я. Я просто за дітьом сідав у гараж і розказував дочці, як треба за собою слідити. Вона мені пожалувалася, що в нього болить там. Ну, я говорю, показує мені, що у тебе там прищики, там, покраснення, ну, печоти. Дали спеціальне средство. В подальшому з'ясувалося, що вказаний випадок був не поодинокий. Налякана дитина спочатку відмовлялася розповідати матері про те, що сталося. Але згодом зізналася, подібне батько чинив з нею неодноразово. На даний час особу правопорушника затримано згідно статті 208 КПК України. Останньому повідомлено про підозру вчинення даного кримінального правопорушення. Прийнято запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою відносно даної особи. Наразі правоохоронці встановлюють всі обставини, очікують на результати відповідних експертиз. Ймовірному злочинцю загрожує позбавлення волі строком від 5 до 8 років. Досудове слідство триває. Світлана Кльосова, телевізійні новини Миколаївщини. Жителі Інгульського району б'ють на сполох. У їхньому подвір'ї зникають тварини. Чи справді у Миколаєві з'явився живодер, з'ясовувала наша знімальна група. До Центру захисту тварин надійшла заява від мешканців будинку в провулку Кобера. Люди підозрюють своїх сусідів, пенсіонерку Алевтину та її сина Сергія у жорстокому ставленні до місцевих чотирилапих. Очевидці стверджують, члени родини психічно нездорові та не вміють поводитись із тваринами. Син Алевтини Михайловни дуже, скажімо так, неположительно веде себе з животными, которые во дворе. То есть достаточно большое количество животных отлавливается им и заносится в квартиру. Люди, которые проживают непосредственно в этом подъезде, ощущают запах вот, очень резкий, очень стойкий. Вот, запах мочи, запах грязи. Співробітники Центру захисту тварин разом із поліцейськими навідались до проблемної квартири із проханням показати тварин. Хазяйка одразу відчинила двері та запросила до кімнати. У них в квартирі на даний момент знаходиться один кот чорно-білого окраса. У нього є горшок, куди він може справляти нужду. Звісно, він, ну, який є вже, зрозуміло, що люди достаточно бедные, но тем не менее. У кота есть горшок, у кота есть миска с водой, с молоком и с едой. Незважаючи на загальний гармидер у квартирі, кошеня здорове та доглянуте. Хазяїв один голос запевняють, пухнастого дуже люблять і нікому не віддадуть. У зв'язку із відсутністю правопорушень тварину не вилучили. Прибули по виклику громадян жорстоке поводження з тваринами. Прибувши на місце, виявили громадян, які звернулися з нами заявою, прийняли від них заяву та далі буде передано до Інгульського відділку поліції. Далі цим буде займатися участковий. Мешканці будинку впевнені, за декілька тижнів кіт буде у жахливому стані. Люди вимагають залучити соціальних працівників, щоб у майбутньому уникнути неприємностей. У свою чергу Алевтина та Сергій радіють, бо у них з'явився новий чотирилапий член сім'ї, який їх любить, незважаючи ні на що. Вікторія Чернявська, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві палала зуботехнічна лабораторія. На другому поверсі офісної будівлі на проспекті Миру сталася пожежа. Про неї рятувальники сповістили очевидці.
На місце виїхали чергові відділення державних пожежно-рятувальних частин та чергова зміна оперативно-координаційного центру головного управління ДСНС в Миколаївській області. По прибуттю рятувальники встановили, що загоряння виникло в головному приміщенні. Працівників в лабораторії на цей момент не було. Завдяки оперативним діям вогнеборців вдалося не допустити загоряння сусідніх приміщень. При прибуттю до місця виклику було виявлено пламенне горіння на другому поверсі даної лабораторії. На гасіння подано один ствол СПРК, працювало три ланки ГДЗС. Пожежа о 13.10 локалізована, а о 13.20 ліквідовано на площі 20 квадратних метрів. Додатково на місці працювали співробітники поліції, карета швидкої медичної допомоги, аварійні бригади міста. Причина пожежі встановлюється. Світлана Кльосова, телевізійні новини Миколаївщини. Запобігти, врятувати, допомогти. Акція з такою назвою відбулась в одному із дитячих оздоровчих таборів у селі Рибаківка. Організували захід для дітей співробітники головного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій. Рятувальники Березанського районного сектору та Державної пожежно-рятувальної частини завітали до дитячого оздоровчого табору «Алий парус». Розважали та інформували підростаюче покоління одночасно. Продемонстрували аварійно-рятувальне обладнання, також вогнекислотний вогнегасник. І пограли ми усі разом з дітлахами у рухливі ігри, нагадали номер телефону служби порятунку 101, а також згадали, якими засобами пожежогасіння можна загасити вогонь у разі пожежі. На дітей чекали не лише розповіді про правила безпеки життєдіяльності. Наприклад, усі охочі могли якнайближче роздивитися спецкостюми рятувальників. Розказував багато чого цікавого і нового. Нам все дуже подобалося, все було дуже здорово. Черговий караул 8-ї Державно-пожежно-рятувальної частини влаштував для дітей майстер-клас роботи в апаратах на стисненому повітрі в задимлених приміщеннях. Такі технічні подробиці сподобались як хлопцям, так і дівчатам. Нам розказували про техніку безпеки, як відноситися з предметами, які костюми у служби спасіння є. І мені дуже подобалось. Номер телефону служби спасіння 101. Ганна Бадіна, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні, 15 серпня, українські археологи відзначають професійне свято. Корені цієї традиції сягають 40-х-50-х років 20-го століття. Як святкують цей день миколаївські дослідники старовини? Далі у сюжеті. Для пересічної людини археологія – наука містична та загадкова, сповнена захопливих пригод і рідкісних знахідок. Тому й люди, які обрали її для себе як професію, здаються справжніми супергероями. Це той чоловік, який допомагає нам пам'ятати о прошлом, скажімо так. Їздить по різним странам і розкапувати древні гробниці. Вже понад 40 років Іван Снитко займається археологією. Ще за часів своєї першої експедиції у підлітковому віці він зневірився у романтично-пригодницькому боці професії. Іван Олексійович жартує, уся містика та ілюзії зникають, коли береш до рук лопату. Археологія, в общем-то, це не кладоискательство, це якийсь системний поиск, тобто зв'язаний з якоюсь определеною темою. Мне приходилось копать все, то есть проводить охранные раскопки, начиная от эпохи палеолита, скажем так, и заканчивая уже поздним средневековьем, то есть уже запорожским казачеством. То есть весь этот отрезок, весь этот большой спектр памятников мне приходилось раскапывать. Саме Іван Снитко знайшов гордість Миколаївського краєзнавчого музею – давньогрецьку плиту із посвятою Ахілу Пантарху. Співробітники закладу зазначають, внесок археологів у збереження пам'яті народу безцінний. Наша експозиція стала можливою тільки тому, що на протяжении длительного времени здесь работают експедиції, которые занимаются изучением стоянок и поселений, курганов, античных городищ и других памятников на территории нашего края. А край этими находками очень богат. Сейчас такое закрытие уже полевого сезона. Есть первые интересные находки, и археологи обязательно поделятся. Дуже часто справді унікальні знахідки потрапляють до рук науковців завдяки археологам-любителям. Так, наприклад, мідний котел, якому 3000 років, на розкопках у дикому саді знайшли звичайні волонтери. На Миколаївщині тисячі старовинних пам'яток. Про них ми дізнаємося не лише завдяки польовим археологам, а й тим, хто описує та досліджує усі знахідки.
на обліку в Миколаївській області перебуває близько 6 тисяч пам'яток. І переважна більшість серед них, це 4,5 тисячі, це пам'ятки археології. Саме археологи Державної інспекції досліджують і будуть продовжувати досліджувати пам'ятки археології на території Миколаївської області. І ми розпочали рубрику видання каталогів-довідників про пам'ятки Миколаївщини по районам. Наразі точно невідомо, на честь кого почали святкувати День археолога. Існує безліч міфічних версій та легенд. Самі ж винуватці свята лише загадково посміхаються та щиро дякують усім небайдужим за привітання. Вікторія Чернявська, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. На центральному міському стадіоні відбувся футбольний матч чемпіонату першої ліги 6-го туру. МФК Миколаїв здобув вже четверту перемогу поспіль, впевнено обігравши в домашньому поєдинку команду «Кремінь». Незважаючи на несприятливі погодні умови, в домашньому матчі миколаївці швидко заволоділи м'ячем та забили два голи. Тим часом Кремінь, який приїхав до Миколаєва без екс-корабела Саркісяна, за весь матч створив лише два небезпечних моменти біля воріт Важинського. Головний тренер команди Кремінь ділиться. Це результат випадкової помилки ще на початку гри. Наша оборона не витримала цього давлення. Вроде бы уверенность есть, есть начало хорошее, и в то же время мы сразу допускаем необязательную ошибку, которая приводит к одному голу, приводит к неуверенной игре в дальнейшем и приводит к остальным голам. Другий тайм гри відзначився контратакою господарів, тому гостям так і не вдалося відігратися. Врешті футбольний матч закінчився з рахунком 2-0. Тут миколаївська команда виявилась сильнішою та перемогла Кремінь і вийшла на сьоме місце в турнірній таблиці. Готовились серйозно к этой игре, потому что понимали, команда находится внизу турнірної таблиці, где-то могла недооценка соперника сыграть свою роль. Поэтому пытались настроить ребят на тяжелую игру. Ребята как бы выполнили установку. Мы опять же забили, играли второй тайм на сохранение, учитывая прошлые ошибки. Были неплохие контратаки. Крім того, останні чотири матчі команда МФК «Миколаїв» завершила перемогою, а різниця м'ячів 7-1. Анна Зінченко, телевізійні новини Миколаївщини. І це були всі новини на цей час, що ми встигли підготувати для вас. Гарного вам вечора, нехай щастить!